Оля, 22 роки. Загубила себе і своє життя у спробах вписатись в рамки громадської думки. Тривожний розлад особистості, панічні атаки, відкладене життя на потім та синдром хорошої дівчинки. Як ви дійшли до такого життя? Ну, спочатку я пригнічувала свої емоції. Не дозволяла собі злитись та плакати. Коли мені говорили, що я погана, я в це вірила. Коли мені нав'язували чужу думку, я її слухала. Опишіть свої емоції. Пригніченість, страх, тривога, невпевненість в собі. Так хто ви?